Начальнику поліції охорони Сергію Буднику обрали запобіжний захід. В Печерському районному суді Києва вирішили затриманого за підозрою у хабарництві разом з ймовірним посередником взяти під варту. Щоправда, надали можливість внести заставу у розмірі 128 тисяч гривень кожному. Нагадаємо, Сергія Будника затримали на хабарі 22 серпня. Про це повідомили в Генпрокуратурі, розповіли. Вони спільно з представниками СБУ з'ясували, що Сергій Будник щомісяця вимагав гроші від киянина. Був затриманий начальник департаменту охорони поліції під час отримання хабара у сумі 96 тисяч гривень. Він вимагав через посередників від підприємців киян поза офіційними сплатами за надання послуг охорони ще хабарі за таку охорону. Справу розслідують за статтею 368 – вимагання хабара службовою особою.